Недавно вчені опублікували сенсаційне відкриття, зробили детальну карту мозку дрозофіли. І виявили, що мозок плодової мушки дрозофіли на декілька порядків ефективніший, ніж кращі сучасні суперкомп'ютери. Тепер ми знаємо, що плодові мушки мають окремі відділи мозку, які керують процесом повзання. Але наскільки складна має бути нервова система, щоб організм повзав? Мікроскопічна інфузорія аспідиска. Наше перше знайомство відбулося влітку 2023 року. Це був один з перших разів, коли ми під'єднали сучасну цифрову камеру до старого радянського мікроскопа. Побачене приголомшило, на екрані пропливали бактерії, а по грудочі з водоростей лазив жук. Але насправді це була інфузорія, яку ми потім зняли з доволі різних ракурсів. Тут вона нарізає кола по покривному склі. Тут повзає по водорості, як тарган. А тут дригає лапками, наче перевернутий жук. Спочатку ми подумали, що поплутали збільшення, і на відео маленька комаха розміром біля 30 мікрометрів, але ж не буває таких маленьких комах. Тому нам стало цікаво, як же ця тваринка пересувається. Для цього ми використали камери із підтримкою сповільненої зйомки в 400 кадрів за секунду. Побачене здивувало ще більше. Крихітна інфузорія буквально ходила по покривному склі, перебираючи ніжками. Ця маленька тваринка робить 5 кроків своїми ніжками щосекунди. Аспідиска не єдиний рід крокуючих. Наприклад, інфузорія стилоніхія також вміє ходити. Ми зафіксували зіткнення дрібної інфузорії із значно більшою стилоніхією. На відео, сповільненому аж у 53 рази, видно, що стилоніхія після удару буквально відбігла на декілька мікрометрів. Але справжньою мікроскопічною багатоніжкою є літонотус. З допомогою декількох сотень крихітних ніжок він повзає по дну, полюючи на бактерії та синьо-зелені водорості. Зверніть увагу на ідеальну координацію роботи крихітних ніжок. І це все на базі однієї клітини, розміром не більше сотні мікрометрів. Це відкриття змушує замислитись, якщо одноклітинна істота здатна так досконало координувати рухи, то які ще приховані механізми природи ми досі не помітили? Можливо, навіть найменші створіння мають свої секрети, які перевершують уяву.